1 липня в Україні запрацювали 100 центрів з надання безоплатної правової допомоги. В нашій області утворено і працюють 3 такі центри – в місті Чернівцях, у Кельменцях і у Вижниці. Що стосується Чернівецького місцевого центру, то я хочу ще раз анонсувати. Адреса наша – університетська 1, телефони 51 36 12 і 51 36 14. Що стосується роботи самого центру, я хочу відмітити, що більше як за півроку роботи ми проводили також зустрічі з громадськими організаціями, які опікуються вирішенням питань учасників АТО, з центром надання допомоги учасникам АТО. Тобто співпраця налагоджена, але багато є випадків, коли самі учасники АТО, учасники бойових дій, не знають, як вирішити те чи інше питання. Тому я раджу і запрошую звертатись до нашого центру, до центрів, які є на території нашої області. Ми зможемо надати правову допомогу, в тому числі і безоплатно. Що мається на увазі? Багато є питань з приводу отримання тих чи інших пільг, вирішення тих чи інших питань. І зрозуміло, що хлопці, які воювали на Сході, які мають статус учасника бойових дій, вони не знають, куди звернутися для вирішення того чи іншого питання. Тому ми надаємо такі послуги. Можна і по телефону, можна і звернутися безпосередньо до центру. І наші працівники з залученням адвокатів надають таку правову допомогу. Починаючи з січня місяця, вже ми будемо проводити виїзні також прийоми громадян. До речі, якщо стосується учасників АТО, ми плануємо також здійснювати регулярні такі прийоми у госпіталі інвалідів в місті Чернівцях. Ми знаємо, що там також перебуває частина таких людей.